Бет – преміум-партнер української прем'єр-ліги. Так, до мурах по шкірі виконання національного гімну України у Черкасах. У Черкасах, де вболівальники Ясна Річ присутні на цьому матчі. Вже кілька домашніх матчів поспіль. Аудиторія тут присутня. Ну і Ясна Річ на матчі з такою командою, як Шахтар. Тут вся квота дозволена буде присутня. Так, що цей свисток? Я дуже сподіваюся, що це не сигнал повітряної тривоги. Так, тут теж привід неприємний. Артем Бондаренко певні проблеми з коліном, здається, відчуває. Артем Бондаренко, який повертається до свого рідного міста. Артем Бондаренко, який у Черкасах народився. Артем Бондаренко, який за команду місцевого ДЮСШ виступав свого часу, ну а потім вже пішов на підвищення. І Артем Бондаренко, який, як бачимо, на жаль, може стати суб'єктом ранньої заміни в нашому матчі. Артем Бондаренко повернувся на футбольне поле, але, здається, заміна все одно готується. Є проблеми у Артема Бондаренко, дуже неприємно, дуже болюче навіть на це дивитися. Чесно кажучи, така історія для газети, як то кажуть, історія для онлайн-видань, можливо, в тому сенсі, що Артем Бондаренко приїздить до свого міста і тут грає, але ось так кепсько все це для нього складається. І на 7-й хвилині, на жаль, ми вже можемо констатувати, що він цей матч не продовжить. Турбує його біль у коліні, судячи з усього. І на футбольному полі з'явиться Марлон Гомес. Він, здається, готувався саме для виходу на заміну. Ну, можливо, зараз можливість для ЛНЗ вибігти у контратаку. Наумець – це дуже швидкісний футболіст. Владислав Наумець набирає швидкість, піднімає голову. Наумець проти Коноплі. Наумець низом передача до штрафного майданчика. Енел Суареш – падіння. Це фол в атаці, вважає Віктор Купієвський. Тут непорядки Матвієнку внаслідок цього зіткнення. Енел Суареш навіть спочатку перепитав у Купієвського, чи я порушив правило, чи яке ваше рішення, пане рефері. Але так, Купієвський саме таке рішення приймає. Зейнел Суареш тягне м'яч, віддає на Наумця. Непогана взаємодія двох вінгерів. І тут Наумець від великого бажання, таке враження, пробиває туди в напрямку однієї з порожніх трибун стадіону Черкаси-Арена. Ну а Ейнела Суареша треба відзначити, як же ж він там обіграв. І тут в власному штрафному майданчику відпрацював і, власне, звідси м'яч і протягнув. Пройшов тут двох, ще Степаненка обіграв. Непогано. Атакує Шахтар лівим флангом Кевін. Кевін може обіграти один в один. Кевін у штрафному майданчику. Кевін прострілює, але в руки Євгену Кучеренку м'яч летить. Не на Сікана, який там паралельним курсом створював адресу для передачі, а в руки голкіперу. Минай вже не остання команда української прем'єр-ліги. Момент у Шахтаря. Зубков. Непогана скидка. І Сікан пробиває площину воріт, але Кучеренко на місці. Не надто складне завдання, відверто кажучи, тут Сікан поставив перед своїм опонентом, але Зубков тут непогано розібрався. Тут і Саліху, і Петра Стасюка десь пройшов він, і про помилки, мабуть, варто говорити. Ну, Ейнел Суареш із м'ячем, готує удар, було видно, відчувалося, Наумець пробиває. Ну і розводить руки в сторони Дмитро Різник. Це таке німе запитання до захисників своєї команди. А як? Давайте повтор удару Ейнела Суареша побачимо. Так, там Микола Матвієнко і яскраво показував, що він ховає руки. Ну і, безсумнівно, підбирання Наумця, і ось це перспективне добивання. Конопля на правому фланзі з м'ячем. Юхим Конопля до чужого штрафного майданчика проходить. Передача Кевін. Кевін проти Пасіча. Виконує подачу і Сікан забиває знову. Данило Сікан відкриває рахунок на 40-й хвилині цього матчу. Відзначається Данило Сікан вже у 4-му
поєдинку поспіль. Ворсклі забив, Зорі забив двічі у двох матчах поспіль. Ну і зараз у ворота ЛНЗ забиває Данило Сікан в дуже непростому першому таймі. Він за дуже непростим сценарієм для Шахтаря складається, але дуже важливий м'яч від нападника. Дев'ятий вже у цьому сезоні. 25-й забитий м'яч для Данила Сікана за донецький Шахтар. Команда перебудувалася, ну і потрошку десь гру покращила. Подача, Шахтар атакує, Кучеренко грає у м'яч, кулаком вибиває його подалі за бокову лінію. Та Зубков проти Пасіча, Зубков до воротарського майданчика, але Євген Кучеренко забирає м'яч до рук намертво. Рибалка! Стік рятує Шахтар! Там апеляції одразу до арбітра з приводу того, що була гра рукою від когось із гірників. Ага, ми розуміємо, про яку руку йшлося, про руку Педріньо. Ну, здається, вона була перша максимально притиснута до тіла, не збільшувала, здається, от з цих планів обшир тіла футболіста. Ну, от в таких епізодах, здається, треба мати більш очевидний доказ. Але зараз непоганий перехід за ключну третину від ЛНЗ. Можна говорити про те, що підопічні Долуба розбивають пресинг. І Яшарі удар! Різник тянуть цей удар від Косовара. Дійсно хороша спроба, ну я відзначив би загалом перехід під тиском ЛНЗ від оборони до атаки. Наумець, його світла в усіх сенсах голова, ось тут знайшла Яшарі, ну і той... Момент іще зараз Судаков забиває, 63-я хвилина, це 2-0 для Шахтаря. Як же зараз приходить цей м'яч у ворота ЛНЗ? Ну, здавалося так, просто на рівному місці, але тепер Маріно Пужич, напевно, буде спокійніше поводити себе там, у технічній зоні. Його команда забиває дуже потрібний Шахтарю другий м'яч. Євген Кучеренко пропускає у свої ворота і приходить помилка. Це, скажімо так, повертається карма, мабуть, за матч попереднього туру. Там дві помилки, ну тут не настільки кричуща помилка, як там, умовно кажучи, у футболістів Олександрії була. Тут треба відзначати пресинг Марлона Гомеса. Це непогана розрізна передача. Ось цей коридор між Коноплею і правим центральним захисником Хобленко. О, під удар! Бойко пробиває, Різник тягне! Хороший шанс для ЛНЗ. Дмитро Різник по-справжньому рятує зараз свою команду. Це свіжий Віталій Бойко. Це він зараз опиняється на фініші цієї атаки, але хотілося б відзначити цю передачу Яшарі. Проре. Егіналду. Егіналду! Ух ти! Ось це дав. Під дальню стійку м'яч проходить, але у ворота не залітає. Егіналду тут проти двох нічого зробити не зміг, але потім одразу м'яч повернув Егіналду. Егіналду є простір, віддає на Траоре. Отримує передачу у відповідь Егіналду. Егіналду і ударилась, і на Траоре вище воріт пробиває буркінійський нападник. Хороший момент зараз. Момент імені Егіналду. Я от хотів би його відзначити. Його реакція на власну втрату м'яча тут на правому фланзі. Вона сподобалася. Оліс Судаков! Над поперечкою м'яч пролітає. Хороший удар від Георгія Судакова. Сподобалося і Маріно Пушичу. І ще раз повтор. Близько, дійсно близько до цілі. Удар Єгіналду! Всіх у м'яч влучає. Фантастика! Зараз обійшлося. Під акомпанемент червоною рутою стало таким захисним амулетом для команди господарів ця вболівальницька пісня. Хороший момент. Переведення ліворуч від Марлона Гомеса. Егіналду тут із м'ячем. Егіналду непогано приймає. Егіналду на Траорею. Працьовує для Егіналду. Егіналду забиває!
Егіналду красить м'яч, пішов він зараз на лівий фланг і звідси створює нагоду для себе. Ну, дуже класично так, як на тренуванні розіграли. Тут Лосіна Траоре асистує. І Егіналду передає вітання в трансляційну камеру. 3-0 Шахтар, здається, з однаковим рахунком перемагає Лензе в матчі першого кола. Ну і зараз другого. До речі, матч першого кола Даріо Серна проводив у статусі головного тренера. Попри рахунок, я думаю, що все ж таки черкеська публіка задоволена. Побачили Донецький Шахтар. Це дійсно був великий футбол для Черкас.